Пішла на фронт у 17 років, служила розвідницею і була нагороджена за відвагу посмертно. Але вижила, дожила до 98 років. Зараз ми розповідаємо вам про вінничанку Ольгу Твердохлібову. А вона розповідає, як боролася із фашизмом під час Другої світової і була готова воювати з расизмом вже цього року. Про спогади і відчуття. Дивіться далі. День перемоги ми зустрічали у Берліні. Боже, це було таке свято, всім святам свято. Ми кричали, ми цілувалися, ми плакали, ми бросали пілотки вверх. Ми бігали по Берліну, за нами розбили зоологічний сад, і за нами слон бігав, такий ікла, а ми йому дали цукор. 98-річна Ольга Твердохлібова – колишня розвідниця, полковниця у відставці. Розповідає, на фронт пішла з випускного. Тоді їй ледве виповнилось 17 років. Аби взяли до військового училища, дівчині довелося виправити у паспорті дату народження. Після навчання на фронт повернулася вже не Оля, а розвідниця Ася. Перше бойове завдання вона отримала у тилу ворога у польському місті. Тоді ж вона потрапила під обстріл. І розірвався снаряд справа, я бачила. Мене волною відкинуло, контузило. Прийшла похоронна команда мертвих в братську могилу, легко ранених в Меценбат, тяжко ранених в госпіталі відправляли. Прийшли з носилками. Я закрила очі, бо я не знала, хто мене несе. Ніхто з її бригади тоді не вижив. Родичам прислали похоронку. Розвідницю Олю Твердохлібову посмертно нагородили медаллю за відвагу. Але вона вижила, одужала, повернулася на фронт і заслужила ще не одну медаль. Ольга Іванівна пройшла всю війну аж до Берліна і залишила свій автограф на Бранденбурзьких воротах. На Бранденбурзьких воротах я розписалась вище всіх. Там такий високий солдат, я кажу, іди сюди. Бери офіцера на плечі, він мене на плечі, а я ж гімнастка, я йому вискочила на плечі, ногами сюди стала. І я вище всіх розписалась, ми з України, побєда за нами. Проте вдруге за своє життя жінці довелося подивитись у вічі війні. Вінничанка каже, не вірила, що Росія може напасти на Україну. А коли це трапилося, сама збиралася йти воювати проти Путіна. І навіть дзвонила до військкомату, аби отримати зброю. Не то, що подумати, ні в страшному сні не могло тобі приснитися, що наші сусіди, русські люди, якими ми спали під одною шинелью, їли з одного котілка, пройшли від Волги до Берліна і фашизм розбили, до Берліна дійшли. І могли коли-небудь подумати, що Росія, що цей шакал бішений, ну він больний, він шизофренік, бо нормальна людина не нападе. Ольга Іванівна стежить за всіма новинами з фронту, пишається воїнами ЗСУ і вірить в перемогу України. Анастасія Голошивець, Костянтин Муха, Вінниця, 5 канал.